Інформаційний марафон «Україна фонду все далі» в ефірі 5 каналу. Щойно спостерігали, як відбувається голосування. Голосують за 5 непостійних членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. Україна – одна з кандидатів, хто може отримати таке членство. Ну, а між тим перервемося і поговоримо трошки про більш насущні проблеми. Так, ми сьогодні поговоримо про реабілітацію, про те, хто буде реабілітовувати наших військовослужбовців, котрі повертаються із зони проведення антитерористичної операції, і, зокрема, про одну із ініціатив Уляни Супрун, це директор гуманітарних ініціатив Світового конгресу українців. Доброго вам дня. Доброго дня. Скажіть, знаємо про вашу ініціативу відкрити один із таких центрів, школу у Львові. Розкажіть про це, звідки з'явилася ініціатива і що це буде за школа? Школа реабілітаційної медицини при УКУ – це буде половину школи, це є навчальні програми, академічні програми фізіо- і ерготерапевтів. Ті програми академічні зараз не існують в Україні. В Україні переважно готують нелікарських спеціалістів у школах фізкультури, але немає програмів на фізіо- і ерготерапію, як мають в західних країнах. А окремо від цього буде ще і реабілітаційний центр, бо буде потрібно приміщення, клініку, центр, де наші студенти будуть робити своє клінічне стажування. Бо навчання фізіотерапії і ерготерапії – це не лише теорія, а дуже багато практики. Програма буде магістерська програма, то ми будемо прийняти студентів, які вже завершили перший рівень наук, 4 роки. Будуть вимоги, які вже курси вони завершили, і тоді будемо навчати і теорію, і практику у школі. І практика буде відбуватися при реабілітаційному центрі. Тобто це люди, які вже мають медичну освіту, але будуть у вас підвищувати фактично свої знання. І скільки часу вони будуть у вас вчитися, і які документи отримувати на виході? Це не лише буде медичні науки, це будуть також і студенти, які завершили педагогічні або науки у фізкультурі, це не є медичні науки, але будуть також і медсестри, і інші медичні працівники. Буде дворічна програма, це є один рік буде більш теоретичного, один рік, напевно, буде і практика, але вони будуть переплітатися, це не буде весь рік лише теорії, весь рік практики, а будуть переплітатися. А при кінці вони отримують магістерку і також сертифікат на практику фізіо- або ерготерапії. Ми зараз є у розмовах із Міністерством охорони здоров'я, із Міністерством освіти. Це були офіційні документи. Міністерство соціальної політики. І вони всі є зараз задіяні у реабілітації. В західних стандартах ВОЗ, фізіотерапевти і ерготерапевти є медичні працівники. Вони мають науку частинно медичну. А в Україні зараз більшість тих, які працюють, які є не лікарі, не мають медичної науки. То ми зараз вирішуємо ті всі юридичні моменти, як це все буде відбуватися. Бо це не лише займається одне міністерство, скажімо, Міністерство охорони здоров'я. Це також і освіта, і соціальна політика. І зараз, тому що є велика потреба для військовослужбовців, ми також задіюємо і Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ та інші силові структури, бо їхні військовослужбовці будуть перші пацієнти. Коли може з'явитися вже така школа реабілітаційної медицини і скільки на одному курсі буде студентів? Ми плануємо, щоб перших студентів набирати на вересень 16-го року, це є за рік. Наші викладачі будуть і українські викладачі, які будуть виїжджати на 2-3 місяці і стажувати у західних університетах, щоб набрати досвід, як навчаються на Заході. І будуть також і іноземні викладачі, які будуть на 6 місяців або на рік працювати в Україні, викладати. Ми будемо вимагати від наших студентів, що вони розмовляють і на українській, і на англійській мовах, щоб вони могли навчатися і по одній мові, і в другій мові. І ми на дворічний курс, ми сподіваємося, що наші випускники за 2 роки 2018 року будуть вже випускатися.
Наша програма зараз передбачає 50 студентів на перший курс, але є дві інші програми. Це є фізіотерапія і ерготерапія. То ми будемо і по 50 студентів на кожному. І будемо мати конкуренцію, відбір студентів, щоб ми могли знайти тих, які мають ті всі вимоги, що на наш курс. Зараз ще поговоримо. Хочу відволіктися буквально хвилинку. Добре. Вболіваємо за голосування в Радбезі Організації Об'єднаних Націй. Там голосують, зокрема, і за те, щоб, можливо, Україна стала непостійним членом Організації Об'єднаних Націй. Власне, знаємо вже один голос, за кого відданий. Це голос нашого міністра закордонних справ. Павло Клімкін проголосував за Україну і дописав, що, власне, правила допускають йому голосувати за свою країну, і написав, що чекаємо на загальний результат. І, власне, показав цей бюлетень для голосування, де він написав «Юк». Ось. В нас пані Уляна Супрун, говоримо про реабілітацію військових. Скажіть, будь ласка, яка кількість військових, чи можна порахувати ті масштаби ваших майбутніх пацієнтів, да, які потребують реабілітації, зокрема після антитерористичної операції на сході України? Зараз є дуже велика кількість військовослужбовців, які потребують реабілітацію. Наш центр не думає і не передбачає, що ми можемо всіх їх охопити. Але сподіваємося, що зможемо бачити до 100 пацієнтів на день. Наша клініка, центр передбачається бути амбуляторною, то це буде пацієнти, які не стаціонарні, які будуть там проживати, а будуть приходити. Ми будемо мати, ми вже співпрацюємо із іншими госпіталями і реабілітаційними центрами у Львові, щоб ми могли наших студентів висилати до них на стажування, бо наші студенти мусять не лише побачити одну амбуляторну реабілітацію, а також і стаціонарну, і, скажімо, реабілітацію для тих, які отримують протези. Ми знаємо, що зараз в Україні є майже 200 військовослужбовців, які потребують протези, які вже отримали або мають отримати їх. А також, не знаю, чи вам відомо, але нам говорила Антоніна Салеєва від Інституту протезувальників в Харкові, що в Україні майже 15 тисяч кожного року потребують протезування. Це є дуже велика кількість людей, які також потребують реабілітацію. І не лише військовослужбовці, але переселенці, які колись проходили реабілітацію на Сході або в Криму, вони вже не мають доступу до тих закладів. Ну, то їх так само їм багато людей постраждало треба. Від вибухів, так. І так само отримали. І цивільні люди, і військові. Але зараз є велика увага на військових. НАТО має трустовий фонд, який буде допомагати створювати нову систему реабілітації в Україні. Ми з ними співпрацюємо від 4 по 6 листопада. В нас буде конференція по реабілітації в УКУ, і НАТО є співспонсор. І наша український ідея, католицький університет. Для так, український сказав, католицький УКУ. Університет у Львові. І ми бачимо нашу школу реабілітаційної медицини не як лише львівська, але ми бачимо її як пілотною програмою, як зразок, що як створювати такі нові установи, нові академічні програми. УКУ, Український католицький університет, завжди був прогресивним. Нові програми створював, нові свої будинки, новий спосіб навчання. Там вже вимагається англійська мова, там дуже багато нових і цікавих програм. Вже існує Інститут психічного здоров'я, який залучений до реабілітації, також є школа біоетики, школа публічного здоров'я, Public Health School, і ми будемо задіювати всіх тих інших факультетів, щоб навчати наших студентів. Ми би хотіли співпрацювати із тими спеціалістами, які вже в Україні надають послуги реабілітації, бо їх є дуже багато, і вони мають великий досвід. А які взагалі є види реабілітації? Тобто про які напрямки ми говоримо? Я так розумію, що напрямків є багато, окрім тих людей, які втратили якісь кінцівки, потребують реабілітації, є ще й інші види пацієнтів, грубо кажучи. Так, є медична реабілітація, і також є і психологічна реабілітація. Передбачення системи західної є, що людина має дуже багато інших потреб, як або захворювання, або якась травма, відібрала від них можливості, що вони мали до того часу. І передбачається, щоб їм допомогти повернутися до того
до того стану, якого вони мали до поранення або до захворювання, або навіть і покращити їх стан. Реабілітацією займається ціла команда осіб. Це є лікар-реабілітолог, це є фізіотерапевт, це є ерготерапевт, це також є психіатр, це є соціолог і інші спеціалісти, які можуть допомагати по інших спеціальностях. Ця команда збирається разом і вона планує, як надавати реабілітацію кожному пацієнтові, бо кожен пацієнт відрізняється і є унікальний. На Заході, в західних стандартах, ми базуємо наші програми на і потреби, і самі вимоги пацієнта. Бо пацієнт є задіяний у заплануванні реабілітації. Він чи вона нам говорить, що вони хочуть бачити, які є їхні мети. І ми разом з ними працюємо, щоб досягнути ті мети. Скажімо, 65-літна жінка, яка мала інсульт, вона не може правою рукою рухати. Ну, вона би хотіла, щоб себе вдома самостійно проживати, готувати собі їсти і могла собі жити. Вона має одні потреби. Але є 19-літний хлопець, який поранений в АТО, який втратив кінцівку, він би хотів в марафон побігти. І він має інші потреби. І ми мусимо ту реабілітацію специфічно унікальну для кожного пацієнта. І та ціла команда працює разом, щоб надавати ті послуги. Це вже є якась певна схема напрацьована? Тобто це буде за міжнародною якоюсь схемою впроваджуватися в Україні? Чи це буде розроблено щось абсолютно унікальне і своє? Ну, я думаю, що це буде унікально своє. Бо є українські системи, які вже працюють. Є багато спеціалістів, фахівців, які вже працюють у реабілітації. І вони мають великий досвід. І хочемо долучити всіх до цього процесу. Ми би хотіли брати найкращі програми, взяти ті програми, ті стандарти із ВОЗу, із західних країн, і їх пристосовувати до реальності в Україні. Так само, як я не знаю, чи ви знаєте, але я займалася з початку війни із тактичною медициною, і так само ми взяли ті курси, які навчаються в НАТО і в інших країн, і ми їх пристосовували до української реальності. Так само хочемо із реабілітацією. Хочемо впровадити навчальні програми, створювати такі реабілітаційні центри, але задіяти всіх українців, ті, які зараз працюють у тій сфері, і ті, які би хотіли бачитися в тій сфері. Ви зараз потребуєте, напевно, великої кількості грошей для, наприклад, будівництва таких центрів, оскільки вони потребують якогось спеціального обладнання. Якщо це реабілітація людей, які мають, наприклад, протези, їм потрібно якесь обладнання спочатку, щоб вони їм користувалися, а потім вже стали на власні ноги. Чи є десь шляхи і думки, де брати гроші і будувати стаціонарні центри з реабілітації? Кожен реабілітаційний центр складається з трьох частин. Перше є цей будинок. Будинок має бути правильно збудований, щоб ті люди, які мають обмежені можливості, могли дійти до цього будинку і навіть мати ті послуги. То це перша річ. Друге є обладнання. Потрібно специфічне обладнання на інші форми, на іншу специфіку кожного пацієнта, яка реабілітація проходиться. І останнє, і найважливіше, потрібно цей персонал. Медичний персонал і немедичний персонал, які будуть надавати ті послуги. А ми будемо створювати таку систему в УКУ, при УКУ. Ми вже маємо приміщення. Нам подарувала католицька церква приміщення, більше як 1000 квадратових метрів. Ми вже починаємо думати про ремонт, обладнання і персонал. Ми будемо свою команду висилати на Захід, щоб вони стажували на кілька місяців у реабілітаційних центрах. Сподіваємося, в наших сусідах в Естонії, в Латвії, в Польщі, щоб вони набрали досвіду, повернулися в Україну і почали працювати з пацієнтами і з нашими студентами. А окремо від цього, щодо фінансування, ми зараз співпрацюємо із НАТО, з трастовими фондами, із європейським командуванням американського війська, і Український католицький університет має доступ до багато донорів, і також зв'язки з багатьма університетами і вищими науковими закладами по цілому світі. Ми вже маємо перші
переговорення із Queen's University в Онтаріо, із New York University в Нью-Йорку, щоб наші викладачі стажували в них, щоб вони набрали цей досвід, як навчаються на Заході. І вони вже готові допомагати нам з курсами, із, як ми будемо виготовляти програму. Я сьогодні була у Міністерстві освіти і розмовляла з там з представниками, як ми можемо почати вже створювати ті програми. Ну, це досить таке прогресивне. Я, власне, хотіла запитати, держава якось іде на зустріч? Так, допомагає? Держава зараз іде на зустріч. Ми співпрацюємо із комітетом при Верховній Раді у справах охорони здоров'я. Мене недавно попросили, щоб я була консультантом. Співпрацюю із пані Ольгою Богомолець, із Іриною Сисоєнко, яка є головою підкомітету реабілітації. Міністр охорони здоров'я з нами співпрацює, і міністерство, також міністерство освіти, міністерство соціальної політики готові з нами співпрацювати. Всі є задіяні, бо всі хочуть допомогти найбільше військовослужбовцям, а також тим людям, інвалідам, які зараз, можливо, про них небагато говориться. Ми хочемо змінити цю ідею інваліда, що це вже не є інвалід, якась людина, яка відсторонюється і сидить вдома на пенсії, не може нічого робити. Пані Уляно, величезне вам спасибі. Так. Мусимо прощатися, тому що час нас обмежений. У нас була в гостях Уляна Супрун. Вона організовує школу реабілітаційної медицини в Українському католицькому університеті у місті Львові. І взагалі тривалий час вже допомагає українським військовослужбовцям. Перед цим займалася тактичною медициною. Дочекайтеся часу новин, потім повертайтеся в ефір 5-го каналу. Thank you.